Вітаю. До вашої уваги зведення Міністерства оборони України щодо обстановки в районі проведення операції Об'єднаних сил за минулу добу та станом на сьогодні, 14 вересня. Вчора, 13 вересня, російські окупаційні війська 12 разів відкривали вогонь по позиціях українських воїнів. Поблизу Зайцевого противник обстріляв наші позиції із автоматичних станкових гранатометів та ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Верхньоторецького вів вогонь зі заборонених мінськими домовленостями мінометів 120-го калібру. У напрямку Нью-Йорку збройні формування Російської Федерації здійснили обстріл із артилерійських систем калібру 122 мм. У районі Золотого 4 окупанти відкривали вогонь по позиціях українських захисників із ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Катеринівки ворожі найманці застосували гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. Поблизу Новоолександрівки противник тричі вів численні обстріли наших позицій із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Біля населеного пункту Причепилівка двічі вів вогонь із великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та із заборонених мінськими домовленостями мінометів 82-го калібру. У напрямку Попасної ворог двічі вів вогонь із великокаліберних кулеметів та ручних протитанкових гранатометів. У результаті ворожого обстрілу один український воїн дістав поранення, несумісне із життям. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Станом на 12-ту годину поточної доби зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. У районі населеного пункту Піски російські окупаційні війська застосували автоматичний станковий гранатомет. Унаслідок ворожого вогню один український захисник був поранений. Його транспортували до лікувального закладу. Стан здоров'я воїна задовільний. На обстріли противника українські захисники надали адекватну відповідь. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, командування Збройних сил Російської Федерації продовжує нарощувати бойові спроможності російських окупаційних військ на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях. З початку тижня у з'єднаннях і частинах окупанта передбачено проведення низки заходів, зокрема збори зі снайперами, коригувальниками артилерійського вогню та інженерно-саперними підрозділами. Окрім цього, комплексні тактичні заняття із бойовою стрільбою танкових, мінометних та артилерійських підрозділів, у тому числі реактивно-артилерійських батарей. Водночас противник продовжує отримувати на передових позиціях значну кількість снайперських пар для нанесення втрат особовому складу об'єднаних сил та знищення елементів відеоспостереження і провокування вогню у відповідь. Наразі це вся інформація. Слава захисникам України! Слава Україні!